У столиці Боснії та Герцеговини відбувся юніорський чемпіонат Європи з олімпійського тхеквондо. Харків'яни здобули 3 медалі і найдорожча нагорода – срібна у Дар'ї Костеневич. Вона тільки увійшла у цю вікову категорію, але на кадетському рівні мала континентальні світові звитяги. Каже, при підготовці найбільше переймалась підтриманням ваги на рівні 55 кілограмів і використанням антропометричних даних. Пробували нове движення, удар под кулак мы тренировали, потому что, естественно, все ниже меня весовой, и, естественно, все будут заходить в ближний бой. Ну, мне було наоборот вигідніше працювати на дистанції. На дебютному для себе чемпіонаті Європи харківські брати Олександр і Андрій Чумаченки здобули бронзові медалі у різних вагових категоріях. А колись, згадують, виступали в одній. Тоді дуже часто турнірна сітка зводила їх у фінальних поєдинках, але між собою брати по-справжньому ніколи не билися. Сходили з фіналу. Ми постійно грали в камінь-ножниці-бумага, і той, хто виграв камінь-ножниці-бумага, тут виходить... Тому отдавали первое место. Встречались постоянно. И решили отдельно. А почему? Мама, наверное, да, была против? Да нет. Мы просто решили, что Украину нужно выиграть. И да, вместе поедем на Европу. Александр, у него антропометрия более подходящая для весовой повыше. То есть Андрея все сложилось, скажем так. И в семье нету ссор, и результат есть. Все хорошо. Загальний результат збірної України серед юніорів – 3 срібні і 4 бронзові нагороди. Старший тренер команди, харківський фахівець, зазначає, що провести повноцінну заплановану підготовку не вдалося через карантинні обмеження. Підтриманням форми спортсменів опікувались лише особисті тренери, і з огляду на цей результат – задовільний. Результат неплохой, но огорчает, что, к сожалению, не взяли золотую медаль. Много спортсменов, которые, к сожалению, вступили своим соперникам в шаг. От медалі зайняли 5 місце. Притом в Придворіловці провели достатньо складні і зрелищні поєдинки, але чого-то їм, скажімо так, не вистачило. Олександр Григоров і Микола Кузін для медіагрупи «Об'єктив».